Росіяни атакували і Синельниківський район. Там щонайменше шестеро загиблих, двоє з них – діти. Також є постраждалі. На місці обстрілу працює наша Альбіна Гриненко. Вона поспілкувалася з місцевими. Їхні історії дізнаємося просто зараз. Альбіно, тобі слово. Вітаю, Ніколь. Наслідки руйнувань по Синельниківському району жахають. Росіяни цілили просто по житлових кварталах. Позаду мене величезна вирва від удару. Тут пошкоджені зо 30 приватних будинків, 4 вщент зруйновані. Я поспілкувалася з місцевими, прошу пряму мову. Це дуже страшно. За одну хвилину прилетіло майже все життя, що я якби прожила, але воно дуже страшно. Коли брат з кімнати виходить, мама з татою летимо, тату на всю кімнату на пол, ну це дуже страшно. Особливо, коли взриви, коли все падає. Ну. Кажу, ми попереднякувалися всі. Ну, я тут приїхала подивитися просто, дітка, що воно. А це хочу бабушку провідати, бабушки 90 років. І ось бачиш, що хто їй що зробиться. Є загиблі шестеро людей, серед них дві дитини – 14-річна дівчинка і 8-річний хлопчик. Він помер у лікарні від отриманих травм. Нині поранених від ворожої атаки щонайменше троє. На місці працюють комунальники, надзвичайники та інші служби. Вони усувають наслідки російського терору, розбирають завали та надають усю необхідну допомогу місцевим. Ми обрахували більше 50 домів частної власності. Работають комісії по відновленню. Є державна допомога, є державне відновлення постраждалим. Але ми будемо з місцевого ЖЖ також виділяти цій категорії людей матеріальну допомогу, щоб люди сьогодні знали, де їм ночувати, де взяти поїздки, де взяти речі. На цю годину у мене вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місці трагедії. Усі подробиці дивіться вже у наступних випусках новин. І наголошуємо, ворог підступний, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та бережіть себе. Ніколь. Дякую, Альбіно. Це була наша кореспондентка Альбіна Гриненко. З місця атаки у Синельниківському районі розповіла оперативну інформацію про постраждалих і руйнування.